Put the month in order. Розставте місяці по порядку. Put the sentences in order according to the texts. Розставте речення по порядку відповідно до тексту. He did not put the sentences in order. Він не розставив ці речення по порядку. I can't put the words in order. Я не можу розставити ці слова по порядку. Will you put these events in order? Ти розставиш ці події по порядку?